Рашисти влучили в центр столиці попередньо в два житлові будинки Печерська, повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Медики-рятувальники працюють на місці. 4 ракети збито силами ППО в Києві. Це за даними Київської міської військової адміністрації. От одразу те, що з'являється, одразу вам про це повідомляємо. Нагадаємо, що ми опираємось на офіційну перевірену інформацію.